Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Живий ланцюг сьогодні утворили учні хмельницьких шкіл на мосту через річку Південний Буг в обласному центрі. Таким чином вони об'єднали два береги річки, що символізує ланцюг єдності. Про це розповіла вчителька Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28 Наталія Юрчак. Нагадаю, цього дня 1919 року проголосили акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Та з 1999 того року українці відзначають День Соборності України. Для нас сьогодні велике свято, тому що ми є патріотами своєї батьківщини, тому що ми віримо, що Україна завжди буде єдиною незалежною державою. І ми хочемо, щоб сьогодні оцей символічний ланцюг єдності став символом того, що ми пам'ятаємо традиції, пам'ятаємо те, що Україна єдина. І хочемо, щоб такі акції проводилися щороку 22 січня. Я прийшла зі своїм класом 10 Б. Вони теж патріоти, вони ось всі є, всі хотіли йти, і ми завжди ходимо на такі патріотичні акції. Символічна зустріч на мосту через річку Збруч, яка раніше розділяла частини України, сьогодні відбулась на межі Хмельницької та Тернопільської областей в Чемеровецькому районі. Про це розповіла наша кореспондентка Леся Боровець. За її словами, представники делегації двох областей також утворили ланцюг єдності. На фото ви бачите, як о 13-й вони зійшлися на мосту через Збруч. Участь у дійстві взяли майже 3 тисячі людей з обох сторін річки. Символом єдності став 50-метровий синьо-жовтий прапор, утворений з двох полотнищ. Як усе відбувалось, розповість Леся Боровець у наших вечірніх випусках новин о 19 та 20.30. Четверо жителів Хмельниччини отримали нагороди та відзнаки з нагоди річниці Соборності України від президента Володимира Зеленського. Його наказ оприлюднений на сайті Офісу президента. Нагородили хмельничан за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток держави, вагомі трудові досягнення і багаторічну сумлінну працю. Орденом княгині Ольги третього ступеню нагородили директорку хмельницького підприємства МВК Людмилу Ворону. Почесні звання – заслужений вчитель України, учительці навчально-наукового комплексу номер 10 Оксані Юхимович, заслужений лікар України, начальнику відділу Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Лілії Демчук, заслужений працівник транспорту України, налагоджувальникові колійних машин та механізмів виробничого підрозділу Хмельницька дистанція колій регіональної філії Південно-Західна залізниця Василю Кушніченко. Працівники Старокостянтинівської райлікарні готують позов до суду. Вони вимагають відкликати рішення районної ради про призначення на посаду директора цього комунального некомерційного підприємства теперішню виконуючу обов'язки директора Олену Фурсову. Голова профспілкового комітету Юрій Сторожук розповідає, це призначення працівники лікарні вважають незаконним. За його словами, медики звернулися із заявою на гарячу урядову лінію та звертатимуться в ДБР та прокуратуру. Житель Старокостянтинова, голова громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий каже, директора мають призначати на прозорій конкурсній основі, для чого створили робочу групу з депутатів районної та міської рад, працівників лікарні та громадськості. Робоча група обиратиме з 6 кандидатів 3, які працюватимуть у конкурсній комісії. Зі слів Сергія Худого, 3 кандидатів на розгляд робочої групи подав колектив райлікарні, 3 – виконуючи обов'язки директора закладу Олена Фурсова. Кандидати на посаду директора наразі не визначені, каже Сергій Худий. Нагадаю, 31 грудня 2019 року більше півсотні медиків лікарні та жителів міста виходили з вимогою відкликати рішення райради про призначення виконуючої обов'язки директора Олени Фурсової. У японській техніці в'язання створює ляльки хмельничанка Ірина Кучерява. Каже, 15 років робить іграшки з різних технік, у різних техніках. Починала займатися творчістю у відпустці по догляду за дитиною. Спочатку то були в'язані речі для рідних, потім бісерна флористика, квіти та дерева з бісеру. Згодом ляльки. Спробувала чимало технік. Над чим зараз працює майстриня, дізнавалась Леся Боровець.
Для створення іграшок обов'язково має бути натхнення, інакше нічого не вийде, переконана майстриня Ірина Кучерява з Хмельницького. Каже, працює в багатьох техніках та щоразу освоює нові. Оці примітивні, які йдуть очі, крапинки, де нема обличчя. До речі, тильду не робила. Щось мені тильда теж не... Були іменно такі з великими ногами, руками. Перша лялька в мене вдома стоїть, далі пішло на замовлення, так. Перші вироби дарувала друзям, родичам, знайомим. Творила на замовлення, обмінювалася з іншими майстринями. Ми обмінювались подарунками. В мене дуже багато з різних міст України є такі, що от я відправляю свою роботу, а людина там з якогось міста відправляє мені. В мене от в квартирі дуже багато таких виробів. Ну, багато що дарувалося. Нещодавно замовили в мене для двох хлопчиків, то в Америку поїхали. Дві іграшки. Це був лис і кіт. Синього кота один хлопчик захотів, другий захотів лиса. Шиті іграшки. Вони якісь великі? Невеличкі, десь так на долоню розміром. Останнім часом Ірина почала працювати в техніці амігуромі. Це японське мистецтво в'язання на спицях або гачком маленьких м'яких звірят і людиноподібних істот. Каже, сподобалися нитки. От я йду в магазині, мені сподобалась нитка, колір. Я собі вже йду додому, в мене просто, я до 2 часов ночі, з 8-ї вечора я в'язала того зайця, наприклад. Бо мені треба його дов'язати сьогодні обов'язково. А на наступний день медвідь пішов. А потім залишилося ще трошки нитки. Мишу зв'яжу. Хендмейд – це хобі, а не спосіб заробітку, вважає Ірина Кучерява. Будь-яке хобі з тебе забирає гроші, тому що ти закупляєш купу, все тобі треба. Ти заходиш в магазин, всі дрібнички, от мені ця тканина потрібна, от мені ця нитка потрібна. Тобто ти часом бувають такі запой, коли ти от просто закупляєш. І це кожна рукодільниця вам скаже, кожна майстриня скаже, що ми не заробляємо на своїх виробах, ми більше витрачаємо. 7 років тому Ірина майже рік боролася з важкою хворобою. Каже, життя поділилося на до і після неї. Я переосмислила взагалі існування, людське існування. Коли раніше робота, дом, да, то зараз я думаю набагато глобальніше. Дивлюсь на світ, на людей. Тож те, що я для себе відкрила точно, що треба допомагати важкохворим людям, тому що це насправді рак, він дуже багато грошей з'їдає. Після хвороби Ірина почала подорожувати Європою та цікавитися всім новим. Я зараз дуже люблю відкривати якісь нові для себе види рукоділля. Тобто я не сижу на чомусь одному. Є, наприклад, я вчусь. Я то ліпила, то я там плела з бісера, то я шью. То от зараз в мене дуже таке велике бажання. Я от почала в'язати ці амігурумі, я хочу зв'язати мініатюрну іграшку. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.